Стартує парад вишиванок у місті Вінниця 24 серпня 2020 року. Привіт, привіт! Зі святом всіх! Спасибі! Привет, зі святом! Ну що, оператори всі стали? Картинку вже тихо робити. Доброго дня, зі святом, дівчатка. З Днем Незалежності України. Ура! З Днем Незалежності України, зі святом! Парад вишиванок стартує. Дорогі друзі, вас вітає військовий корпус військової частини 30 на лінії Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Сьогодні ми зібралися на святкування 29-ї річниці Незалежності України. Тож дозвольте привітати усіх зі святом та побажати добра, сонця і світла, миру, відваги та мужності у всьому та на всі часи. Україна, золота чарівна сторона. Рідний край, дорога батьківської хати, ласкава оселя. Тут ми народились, тут уперше побачили світ, зробили перші кроки. А вже за порогом рідної хати перед нами відкривається чарівний світ. Коло вікна цвітуть вогнисті мальви, соняшники, вишня. Над хатою синіє високе, безкрає небо. Це все наша батьківщина, наша Україна. Знайся мені, звідки в тебе печалі, я без тебе всі дні у полоні печалі, може весь у ліса. Вічан зіля шукала, серце руту знайшла і мене шарвала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти будеш на моїй мрії. Червону руту не шукай вечорами.
Thank you.